в наше місто радувати всіх жителів нашої Олевщини. Так, дуже вам дякую. Дякую, три рази поцілуються. Раз, два, три. Дякую щиро. До речі, дорогі друзі, ви знаєте, наш концерт знімають. Знаєте про це? І він неодноразово буде показаний по розважальному порталу Вітол в Олевську. Дивіться всі! Ну і для вас зараз, звичайно ж, яка може бути пісня? Доле моя чи не доле моя? Історія! Історія! Нехай цей день війде в історію міста!